Іван Франко Поза межами можливого. Надруковано у літературно-науковому віснику 1900 року, том 12, книга 10, сторінки 1-9. Читає Євгеній Бразуль-Брушковський. Поза межами можливого Коли підходимо здалека до високих гір, наїжених голими, стрімкими скалами, увінчених ледівцями, мов гладкими скляними стінами, то мимовільно в нашій душі зринає жах і гумонить думка там вийти, стати на онті ледяній й глі, ні, це неможливо. Коли європейці почали на руїнах давньої Ніниви віднаходити глиняні цегли, вази та циліндри, покриті кленовими написами, і побачили, що це написи, уложені незвісними їм характерами, по незвісній системі, чи то азбучне письмо, чи селябічне, чи ідеографічне, і на незвісній, давно вимерлій мові, то по довгих даремних пробах порішили, що від цього письма річ неможлива. Коли простому чоловікові скажете, що сонце віддалене від землі 20 мільйонів миль, і що промінь світла в одній секунді пробігає 40 тисяч миль, то він, коли схоче бути щирий з вами, а витріщить на вас очі й запитає А хіба ви були на сонці? Хіба ви їздили на світлянім проміні? То неможливо, щоби ви могли це знати. Чи маємо пригадувати з історії ті моменти, де погляд на межі можливого і неможливого доводив людей до комічних або трагічних конфліктів? Грецькі філософи Еліати рядом субтельних розумувань доказали неможливість усякого руху, французький історик і політик. -тєр Доказував неможливість руху парової машини. Католицька церква часів гуманізму і реформації, в'язницею, тортурами і кострами боронила погляду на неможливість кулястої форми землі, існування антиподів і існування інших світів, заселених розумними істотами, а проте досвід показав і показує щодень, що всі ті неможливості. Фальшиві, фікційні, виплуди, чи то старої, на віру повторюваної традиції, чи то суб'єктивного стану даного чоловіка, чи в кінці недотепності та недосконалості наших змислів, доки їх не окрилює критичний розум, опертий на детальнім вивченню і порівнянню фактів і явищ. Ціла історія нашої цивілізації, матеріальної і духової. Це не що інше як постепенне, систематичне і ненастанне відсування, віддалювання границь неможливого. Те, що було неможливе нашим предкам, від чого їх руки і їх думки відскакували, як від скляної гори, все для нас показується зовсім можливим і навіть зглядно легким до виконання. В світі передових борців нашого часу. Можна навпаки заважити деколи певне перецінення людських сил і здібностей, певну віру в те, що границь можливостей загалом нема ніяких, що все безмежне поле незавісного, невислідженого, неясного і загадкового досить для нас, це не є ніяка скляна гора, ніяка неможливість, а тільки величезний, невиїжджений досі степ. Який жде тільки смілих душ, і бистрих очей, щоб покритися новими битими шляхами і дати людській запопадливості нові, невимовно богаті здобутки? Сим можна пояснити собі той голосний гомін протестів, який піднявся був перед кільканадцятьма роками, коли славний берлінський учений Дюбуа Раймонд. Виступив зі своїми сімома тезами, з яких кожна починалася категоричним ігнорабімус, та з другого боку бачимо явище зовсім протилежного характеру, пробуйте ви так званому здоровому хлопському розумові витолкувати, що відьма не може літати на кочерзі, не може перекидатися в собаку, не може доїти жаб і ящерок. Він може бути притакувати вам. Може, буде і сам сміятися з такої віри, але проте в душі буде твердо переконаний, що якби на Юря опівночі знайшов відьму на убійстю і вдарив її батогом або уздечкою, то рано з того або з уздечкою потече молоко. Пробуйте ви доказувати йому, що з нічого не може бути нічого. Що матерія не може повстати з нематерії, а організм не може безпосередньо повстати з неорганічного тіла. Він буде на вас дивитися, як на єретика, і скаже вам, з найбільшою певністю і не підозрюючи ані разу трудностей питання, щоб Бог сотворив світ з нічого, а чоловіка з галини. Для простого хлопського розуму. Являється зовсім можливим те, що гроші, закопані в землі, горять і підходять чим раз ближче наверх, що вода в ріках опівночі перед Йорданом на хвилю перемінюється в вино, що опівночі перед Різдвом воли розмовляють людською мовою, що гадина кусає жалом, грім б'є стрілою, а веселка. П'є воду з криниць або ріки, часто разом з водою висмоктує риби та жаби, що у пиль ходить по смерти і вночі висмоктує живим людям кров із тіла, не лишаючи ніякої рани, ані сліду, і так далі. А для інтелігентного чоловіка все те чисті очевидні неможливості, про які смішно навіть дискутувати, не то щоб доказувати їх. Покликаючися на те, що для простого хлопського розуму вони ясні й натуральні. Значить, простий хлопський розум не може бути ніяким критерієм в питанню про межі можливого і неможливого, так як і загалом у жаднім питанню, що вимагає дрібнішого досліду і ширшої критики. Та це вже, звісно, людська слабість, яку давно і влучно. Схарактеризував спенсер у методичній пропедевтиці соціології, що, хоча ми в справах математики, фізики, медицини та астрономії простому хлопському розумові не признаємо ніякої компетенції, а вимагаємо фахового знання, то в справах суспільного життя, політики, соціології дуже часто покликуємо цей простий хлопський розум як світка або навіть як суддію. Ми не міркуємо, що цей розум ані не простий, бо його кривили і кривлять тисячні упередження, і само обмеження його кругозору, ані нездоровий, бо він властив у здобуток тисячних генерацій і розумових течій не раз дуже хорих і уломних. Ці, може, троха банальні уваги. Насунула мені на думку дискусії, яка недавно велася в наших щоденних газетах про деякі основні питання нашого національного розвою? Що значить народні відродження? Які сфери матеріального і духовного життя обіймає воно, а які повинні бути виключені від його впливу? Які цілі слід, а яких не слід ставити народньому рухові? Які ідеали? Лежать у межах можливого, а які вибігають поза ті межі. І чи слід приймати ті межі як щось дане і незмінне, чи може слід товкти об них руками або й головами, і старатися відсувати їх усе далі й далі? Я не буду вдаватися в деталі цієї суперечки між ділом і молодою Україною з одного. А черновецькою буковиною – з другого боку. Заважу тільки, що хоч би аргументи двох перших і не переконали кожного, то проте контраргументація буковини, основана на вбогім арсеналі, простого хлопського розуму, блискуче доказала певну незгожість і недостаточність цього арсеналу для рішення таких широких і скомплікованих питань. Ми далекі від того, щоб за всю аргументацію накликати небесні громи на голови бідних публіцистів Буковини. Вони в простоті духа і поширости сказали, що знали, але вважаємо цей випадок доброю наукою для тих публіцистів, що всякі такі появи треба обговорювати обережно і за відповідно широким поглядом на річ. Що становище холодного і практичного політика часом буває якраз нехолодне і непрактичне. і що всяке теоретизування, а особливо публіцистичне, має значення тільки тоді, коли являється висловом, виясненням тих інтересів, тих почувань, течій, які наклюнулись або накльовуються в суспільності і без найтіснішого контакту з життям. Те розумування робиться сірою, безплодною доктриною, що в деяких випадках, коли доктринер дістане в руки силу, впливи, може принести народньому життю необчислені шкоди. Придивімося з чисто методологічного погляду тому питанню, а радше цілому сувоєви тих питань, які були підкладом згаданої газетярської полеміки. Нема нічого забавнішого, як бачити наглі перескоки з одного становища на другий у прихильників простого здорового розуму. Сьогодні вони виливають своє святе обурення на тих, що підносять важність економічного чинника в народнім життю, важність жолудкових ідей. А завтра глянь, самі вони против ідеалу політичної самостійності виточують як першу гармату. Ті самі жолудкові ідеї. Наш народ бідний, його визискують усякі лихварі і здирці. Рятуємо свій бідний народ, підносимо його економічно, а не гаймо часу на ну, пусті мрії продалекі до зреалізування неможливі ідеали. А післязавтра ті самі люди для потреб хвилевої полеміки знову змінять фронт. І будуть кидати громи на ті самі жолудкові ідеї. І нічого собі. Хоч як несерйозно ставлять питання ці люди, та проте сама справа варта дискусії. Економічне питання таке важне, таке основне, що й при справі політичної самостійності всякого народа не то, що поминути його не можна, але треба класти його як вихідну точку. Адже ж. Уся соціальна боротьба наших часів у головній мірі не виключно заводиться на усунення економічного визиску в усякій формі. Та, поставивши питання так, ми відразу бачимо перед собою просту і ясну перспективу. Адже змагання до усунення економічного визиску мусить, Ео Іпсо, бути змаганням до усунення визискувачів своїх чи чужих. А в разі даного вибору, певно, насамперед чужих, а потім своїх. А що значить політична несамостійність якоїсь нації? Як у остатній лінії такий її стан, що вона мусить без опору дати визискувати себе інші нації, мусить віддавати час здобутків своєї праці на цілі, які з її розвоєм і забезпекою не мають нічого спільного? Значить, Жолудкові ідеї, тобто національно-економічні питання самі собою, з залізною консеквенцією, пруть усяку націю до виборювання для себе політичної самостійності, а в противним разі розкривають перед нею неминучу перспективу економічного невільництва, занедіння, павперизації, культурного застою і упадку. Правда, наші і не наші. Прихильники здорового хлопського розуму не ставлять цього питання так широко. Усунення всякого визиску, це ж утопія, це неможливість. Головна річ удержання політичного і соціального спокою, при якому б без перешкоди могла функціонувати та драбина, по якій одні йдуть угору, а другі в долину. Іншими словами, не викликайте вовка з ліса. Дайте нам спокійно сидіти на посадах і добиватися маєтків, а там, коли ми будемо матися добре і забезпечимо своїх дітей, то й цілій нації буде ліпше. Адже ж, коли забезпечений я, мій сусід, другий, десятий сотий, то це значить забезпечена така то часть нації. Економічний прогрес. У тім і лежить, щоб та часть нації була чимраз більша і більша, і щоб її забезпечення було чимраз ширше і тривкіше. Розуміється, так ясно всі панове сего не скажуть, бо тут занадто виразно, видно, б було їх клясовий і хатній егоїзм, їх нехіть до всякої боротьби, до всякого ідеального, отже й національного змагання. Коли воно має бути важким здобуванням, а не влітати в руки готове так, як мітичний печений голубець у рот. Розуміється, соціолог мусить егоїзмові признати певне і то досить широке управлення в ряді факторів, що двигують розвій народу. Але цей егоїзм не повинен бути густою хмарою, що закриває сонце. Не повинен бути розтічу і розбратом з ідеєю загального прогресу, бо в таким разі він робиться не пожиточним фактором, а ворогом, з яким усі чесніші елементи мусять боротися. Соціальна динаміка нашого часу показує, що збогачення одиниць стоїть звичайно в простій пропорції до зубожіння народньої маси. А число збогачених одиниць стоїть у простій пропорції до числа зубожілих. Чим більше богачів у центрі, тим більше бідноти довкола. Чим більше нагромадження багатства в одних руках, тим більше простори займає зубожіння мас. Соціальний супокій це найкраща гарантія для піявок. А висисати їх жертви, що з погляду ширших, навіть чисто економічних інтересів нації, ані такий економічний прогрес, ані такий соціальний супокій не пожадані, цього не треба й доказувати. Що великі соціальні п'явки, насавшися хоч і до надлюдських розмірів, можуть навіть пальцем не кивнути для добра тої нації, якої соками вони наситилися. Це доказують нам приклади наших домашніх Харетоненків, Терещенків і братів їх. Далеко вище від цього егоїстично-матеріалістичного погляду треба поставити той, який покійник Драгоманов так завзято критикував і осуджував під назвою неполітичної культури. Ця назва не зовсім добре характеризує саму річ, бо ж само поняття культури. Містить у собі так багато політичних чинників мови, письменства, школи, народній світ і таке інше, що не політична культура це контрадикціо ад'єкто. Та я маю на думці той напрям думок, який звичайно висловлюється такими більше менше фразами. Пликаймо рідну мову, письменство, освіту, науку, підносимо національну свідомість серед народа, а в політику, себто в активну політику, не мішаймося. Для зрозуміння і відповідного оцінення цієї течії треба додати, що вона повстала на ґрунті політично несвободнім, де участь в активній політиці Еоіпсо значила участь у нелегальних змаганнях. У Галичині, де участь у активній політиці кожному горожанинові не тільки дозволена, але навіть наказана законами, такого напряму не було і не могло бути. Там, де він був, а почасти є і досі, він не був якоюсь свідомою програмою на але хіба висувом фактичних відносин, політичної самовлади з одного. І політичної безправності з другого боку. От тимто критика покійника Драгоманова супроти цього напряму була лише почасти справедлива, наскільки вона вдаряла на загальну апатію і зневіру в успіх національної української справи, що крилися під цим окликом. Бо ж годі заперечити, що відповідно ведена просвітне, літературне і загалом культурна робота, навіть без мішання українців в активну політику, могла б була з часом здобути українству певне, хоч і маленьке, політичне значення. А всі такі зразу чисто ідейні і ідеалістичні рухи, переходячи в маси, мають те до себе, що захоплюють чимраз більше життєвих. Педагогічних, економічних і політичних інтересів витягають людей на чим раз ширшу арену боротьби. Воюючи з самим поняттям неполітичної культури, покійник Драгуманов не вдавався в аналіз того, як треба би вести культурну працю, щоб вона навіть у мінімальних межах давала живі плоди, а не була пустим аматорством і стратою часу. Не пробував аналізувати, відки взялася і яким робом запанувала по пам'ятному указі 1876 року та дивна апатія із неохота до українства, що народила і сам оклик неполітичної культури. Докладний аналіз був би показав Драгоманову, що в значній мірі і сам він був всему винен. Що оголошені ним у початку 70-х років доктрини в дальшому розвитку дали всю консеквенцію? Бо ж пригадаймо, що головною характеристикою політичних поглядів Драгоманова в його київському періоді було переконання про конечність міститися українству і політично, і літературно під одним дахом з росийством. Українська література популярна. Для домашнього вжитку все, що понад те, повинні українці, за приміром Гоголя і Костомарова, писати по російськи, наповняючи здобутками свого духа спільну всеросийську скарбивню. Ті самі думки пробував Драгоманов за властивою йому силою і категоричністю ширити і в Галичині. Та тут вони зустріли рішучий відпір. Навіть з боку таких прихильних до Драгоманова людей, як Володимир Навроцький, дивись його реферати з праці Драгоманова в правді 1874 років. Небагато змодифікував він ті думки й тоді, коли російські порядки змусили його шукати захисту для вольного українського слова за границею. Правда, в переднім слові до Громади, він начеркнув етнографічні межі української нації, а в своїх многоцінних фольклорних працях раз у раз зводив річ на значення і становище українського народу як самостійної нації в розвитку духовних зв'язків між Заходом і Сходом, між півднем і північю. Але в його політичних писаннях українці. Завсіди тільки південні росіяни, і такими повинні бути і надалі. Він силкувався навіть міцніше зв'язати українців з росіянами боротьбою зі спільним ворогом, абсолютизмом, а в своїх програмових нарисах, особливо в вільній спілці. Дав зразок зовсім без національної Російської Федерації, кладучи в основу той самий територіальний поділ, котрого недостаточність для Австрії він ясно розумів іще в 1875 році. Проти думки про український сепаратизм не тільки про претеріто, а й про футуру він не переставав протестувати до кінця життя. Одним словом, Глубока і сильна віра в західноевропейські ідеали соціальної рівності і політичної волі, заслонювала перед його очима ідеал національної самостійності, ідеал, що не тільки вміщує в собі оба попередні, але один тільки може дати їм поле до повного розвою. І навпаки, не маючи в душі сего національного ідеала, Найкращі українські сили тонули в общеросійській морі, а ті, що лишилися на своєму ґрунті, попадали в зневіру і апатію. Для нас тепер не підлягає сумнівови, що брак віри в національний ідеал, продуманий до крайніх консеквенцій, також на політичнім полі, був головною трагедією в життю Драгоманова. Був причиною безплодності його політичних змагань, бо ж теоріями про басени рік і про сфери економічних інтересів не загрієш людей до політичної діяльності. Варто взагалі звернути увагу на ту характерну заміну, яка в кінці XIX віку зайшла в розумінню движучих сил у історії людства. Особливо останнє десятиліття XIX віку можна називати епохою реакції проти одностороннього марксівського економічного матеріалізму чи фаталізму. Для Маркса і його прихильників історія людської цивілізації то була поперед у історія продукції. З продукції матеріальних дібр, мов літорослі з пня. Виростали і соціальні і політичні форми суспільності, і її уподобання, наукові поняття, етичні і всякі інші ідеали. В останніх роках обернено питання другим кінцем: що гонить чоловіка до продукції, до витворювання економічних дібр? Чи самі тільки потреби жолудка? Очевидно, що ні. А цілий комплекс його фізичних і духовних потреб, які бажає собі заспокоєння. Продукція невпинна і чим раз інтенсивніша культурна праця, це виплив потреб і ідеалів суспільності. Тільки там, де ті ідеали живі, розвиваються і пнуться чим раз вище. Маємо і прогресивну і чимраз інтенсивнішу матеріальну продукцію, де нема росту, розвитку, боротьби і конкуренції в сфері ідеалів, там і продукція попадає в китайський застій. Коли ж ідеал життя індивідуального. Треба признати головним двигачем у сфері матеріальної продукції тим, що Попихає людей до відкрить, пошукувань, націльної праці, служби, спілок і так далі, то не менше, а ще більше значення має ідеал у сфері суспільного і політичного життя. А тут синтезом усіх ідеальних змагань, будовою, до якої повинні йти всі цеглини, буде ідеал повного, нічим не в'язаного і не обмежуваного. Крім добровільних концесій, яких вимагає дружнє життя з сусідами, життя і розвою нації, все, що йде поза рами нації, це або фарисейство людей, що інтернаціональними ідеалами раді би прикрити свої змагання до панування одної нації над другою, або хоробливий сентименталізм фантастів, що раді би широкими вселюдськими. Разами покрити своє духовне відчуження від рідної нації, Може бути, що колись надійде пора консолідування якихось вольних міжнародних союзів для осягнення вищих міжнародних цілей. Але це може статися аж тоді, коли всі національні змагання будуть сповнені і коли національні кривди та неволення. Відійдуть у сферу історичних споменів. А поки що треба нам із чеським поетом стояти над тим. У зорях небесних великий закон, написаний, золотолитий, закон над закони, свій рідний край над все ти повинен любити із Космічних пісень Яна Неруди. Усякий ідеал це синтез бажань, потреб і змагань близьких, практично легших і трудніших досягнення до і бажань та змагань далеких, таких, що на око лежать поза межами можливого. Mit einem stich ins як каже Чемберлін, ось чим відріжняються культурні ідеали і пориви європейської цивілізації. Що такі ідеали можуть повставати, можуть запалювати серця широких кругів людей, вести тих людей до найбільших зусиль, до найтяжчих жертв, додавати їм сили в найстрашніших муках і терпіннях. Все лежить, мабуть, у крові індоарійської раси і тільки її одної. Серед інших рас ми того явища не зустрічаємо. Ідеал національної самостійності, а в усякім погляді, культурнім і політичнім, лежить для нас поки що з нашої теперішньої перспективи, поза межами можливого. Нехай і так. Та не забуваймо ж, що тисячні стежки, які ведуть до його осущення, лежать просто таки під нашими ногами, і що тільки від нашої свідомості того ідеала, від нашої згоди на нього, буде залежати, чи ми підемо тими стежками в напрямі до нього, чи може звернемо на зовсім інші стежки, виплуджений так званою. Матеріалістичним світоглядом фаталізм, який твердив, що певні соціальні а разом з тими політичні ідеали мусять бути осягнені самою іманентною силою розвою продукційних відносин, без огляду на те, чи ми схочемо задля сего кивнути пальцем чи ні, належить сьогодні до категорії таких самих забобонів, як віра в відьми, в нечисте місце. І феральні дні, ми мусимо серцем почувати свій ідеал, мусимо розумом уяснювати собі його, мусимо вживати усіх сил і засобів, щоб наближуватись до нього, інакше він не буде існувати. І ніякий містичний фаталізм не сотворить його там, а розвій матеріальних відносин. Перший потопче і роздавить нас як сліпа машина. Іван Франко